Вона малює графіті просто неба, проте не на стінах будинків, а на папері. Коли на вулиці сонячно, 16-річну Адріану Дичків часто можна побачити на центральних вулицях Тернополя. Заляпані фарбою джинси, термокофта, рукавички – її звичний одяг. Просто посеред вулиці на застеленій целофаном бруківці на очах у перехожих народжуються незвичайні картини. Поспостерігати за цим видовищем зупиняються люди різного віку. Це просто якась магія, коли на твоїх очах народжуються такі образи. Дівчина дуже молодець, бо займається таким творчим процесом. Процес створення графіті не менш цікавий і незвичний, ніж самі картини. Космічні поверхні вона створює за допомогою звичайної газети. Буває таке, що газета пролипає або лишає якісь певні сліди, але в майбутньому їх не сильно видно. А балончик із лаком і запальничка у її руках перетворюється у справжнє фаєр-шоу. Так дівчина висушує фарби. Щоб менше дихати спреями, Адріана робить це на вулиці. Вона розповідає, її улюблена тематика – космічна. Космос, він складається з дуже великого простору, що навіть наш розум не може цього уявити. Можна давати волю своїй фантазії і малювати те, що подобається. Творчість захоплює всіх. І згодом у хід іде чохол від мого мобільного. Півгодини і стандартна чорна одягачка для телефону стає фактично дизайнерською річчю. Адріана каже, створювати графіті навчилася самотужки. Показує картини, з яких починала рік тому. Минулого року вирішила все ж купити багато всяких балончиків і почати цим займатися. Я 2 дні ставала в 6 ранку, щоб людей на вулиці не було, щоб пробувати вчитися малювати. Тепер же увага перехожих її навпаки – надихає. Дуже приємно, коли люди кажуть, вау, як гарно, або там мама з дитиною йде і каже дитина, мама, вау, диви, яка картина. Це дуже приємно, що комусь подобається те, чим ти займаєшся. Дівчина розповідає, хоч і навчається на електрика, та все ж планує розвиватися далі саме у мистецькому напрямку. І вже має наступну ідею – малювати графіті на одязі.